Шановні одесити, декілька слів по поточній ситуації в місті. Обстановка змінюється постійно. Основна задача – утримати критичну інфраструктуру – вода, тепло, робота насосних та котелень. Щодо водопостачання, наразі ми знову запускаємо насосні станції, потрібен час. Там, де води немає з учора, підвозимо її машинами, як, наприклад, тут, на вулиці Грушевського, 52. Після стрибків напруги було перезапущено котельні. Поки що не працюють 43 мали котельні зі 140 наявних. Але, повторюю, ситуація постійно змінюється. Енергетики працюють над тим, щоб будинки одеситів якомога скоріше повернулися світло. Тож чекаємо. В місті працюють пункти незламності. Більше 250 локацій. Тільки вчора їх відвідали понад 15 тисяч людей. Працюють всі комунальні служби, тож ситуація є цілком контрольованою, хоч і непростою. Допомагайте близьким, підтримуйте один одного. Тримаємось разом.